Я не вірю до сих пір цьому. Реально, я просто цьому не вірю. Я дома. Ми незмінно працюємо для того, щоб повернути додому усіх наших людей, які утримуються в російській неволі. Я щасливий щоразу, коли це вдається. Я дякую усій нашій команді, яка забезпечує обміни усьому координаційному штабу ГУР, Буданову, Усову, Єрмаку, Клименко, Малюку, Лубінцю. Я дякую кожному, дякую усім, хто допомагав. Звичайно, варто згадати Дениса Монастирського. Його загибель дійсно велика втрата для нашої держави. Я дякую також усім, хто задіяний в допомозі цим нашим людям після їхнього повернення. Усім, хто лікує, відновлює документи, допомагає вирішити проблемні питання для звільнених з полону. Це відображає головний сенс того, що ми робимо. Відновлюємо і захищаємо нормальність життя для наших людей у вільній країні. Дякую великій державі, що не забула про нас. Велике дякую.